знову до Криму. Знову тривога за наших вояків. Агенція «Інтерфакс» повідомляє морякам Південної військово-морської бази Збройних сил України, що міститься під Євпаторією, загрожує силова зачистка з боку російських військовиків. Агенція повідомляє, що до української частини прибули представники Чорноморського флоту Російської Федерації і запропонували покинути кораблі і територію військової частини, після чого здатися самопроголошеній владі Криму. Українським морякам дали час на роздуми, якщо вони не виконують умов ультиматуму, буде атака, попередили представники російського флоту. Українські моряки вирішили стояти до кінця. Тим часом командирів кримських військових частин сьогодні слухали на селекторній нараді у Міноборони виконувач обов'язків президент Олександр Турчинов і прем'єр Арсеній Яценюк. Вони запевнили, анексія Криму – це тимчасове явище і зроблять себе підтримати українських вояків. Я хочу нагадати історію. Саме з анексії території інших країн фашистською Німеччиною розпочалась Друга світова війна. І сьогодні президент Росії, пан Путін, який любить багато говорити про фашизм, копіює фашистів минулого століття, анексуючи територію незалежної країни, незважаючи на те, що крім блокади, яка вже продовжується протягом 3 тижнів, посилюється не тільки психологічний тиск, але посилюється і військова агресія проти наших офіцерів і солдатів. З використанням, в тому числі, зброї. Я хочу сказати всім нашим громадянам, що тимчасова окупація Автономної Республіки Крим не дозволить Російської Федерації реалізувати свої загарбницькі плани. А зараз маємо живий зв'язок з Криму. Борис Сачалко звідти. Борис, у Сімферополі напружена ситуація, чи ще досі стріляють? Віта, насправді стріляють, насправді ситуація тут міняється, мабуть, щогодини. Наразі відомо, що під час штурму однієї з українських військових частин у Сімферополі уже загинув український військовослужбовець. Це прапорщик, він ніс службу на території парку частини, власне, там його і застрелили. Поранений капітан, про якого ми вже також раніше повідомляли, зараз його відправили у лікарню швидкої допомоги у місті Сімферополі. Всі військовослужбовці українські з частини були заарештовані, у них відібрали всі гроші і, власне, відібрали зброю. Також, за поки що неперевірною інформацією, про це говорить одне із кримських інформагентств, посилаючись на своє якесь джерело у міліції, на вулиці Кубанській в Сімферополі був застрелений один із представників самооборони Криму, застрелений начебто зі снайперської гвинтівки, начебто з вікна будинку навпроти. Разом із одним убитим там ще є і один поранений. Тим часом Яценюк уже заявив, що конфлікт у Криму переріс зі стадії політичної у стадію військову, а тому зараз він закликає створити спеціальну комісію на рівні голів Міноборони країн, таких країн як Україна, США, Британія та Росія. Наразі у мене, Віто, все. Зараз тобі слово. Борисе, дякую. Будемо на зв'язку.